часом в селі Лимани Жовтневого району області вздовж алеї пам'яті воїнів антитерористичної операції посадили троянди. Захід, якому взяли участь школярі та представники сільради, відбувся в рамках екотуру, влаштованого підприємством «Золотий колос». Представники підприємства «Золотий колос» протягом декількох років допомагають жителям району в озелененні населених пунктів. Подібні заходи відбулися вже майже в кожному селищі району. Червоному у нас була дівчинка яблунька, ми заклали яблуневий сад, бо яблуня є символом материнства і захисту дитинства, то кожна дівчинка посадила свою яблуньку, за якою вона разом з хлопчиком вдвох будуть доглядати, яку будуть вирощувати цей яблуневий сад. Але у пам'яті воїнам АТО на території села Лимани створили близько року тому. Депутати сільської ради вирішили увічнити героїв, які не повернулися зі сходу країни, поряд із воїнами-визволителями Другої світової війни. Слава Богу, на нашій території таких воїнів загиблих немає, але вони є в нашому Жовтневому районі. І щоб підтримати тих людей, чиї рідні і близькі загинули, виконуючи такий священний обов'язок, ми вирішили на своїй території, на віддаленій, тобто на самій крайній території Миколаївської області, зробити таку алею. Загалом цього дня вздовж алеї висадили 10 кущів троянд. Я поважаю воїнів АТО, і мої близькі, рідні воюють в антитерористичній операції, приймають участь. Тому це дуже важливо для нас зараз. Я поважаю тих людей, які зараз воюють ради нас, щоб ми спали ночі в цьому, в тишині, щоб не були на війні. В найближчому майбутньому алею прикрасять ще декількома видами квітів, а школярі планують створити тут фотоінсталяцію. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.